Благослови вас, Боже, на все святе і Боже, чудо ікони з Ірванецької матінки Божої, до якої ми завершимо моління в останні дні травня, і чудо ікони матінки Божої неостанної помочі, яка буде прославлена у храмі, з якого воскресне славний наш Іван Якович Франко, якого сьогодні день смерті ми згадуємо у 1916 році. І дай Боже вам всього найкращого, дорогі брати і сестри во Христі, за те, що ви знайшли час подивитися в черговий раз відео «Поклик Христа і УПА», котре веду я, Борис Голодюк, Павло Дністер, генерал-капелан УВР з Івано-Франківська. Вітаю вас у черговій серії нашого відео, що виходить щодня. Більшість із цих відео, на жаль, знищені на Ютубі. Дивіться їх на Фейсбуці. Дякую щиро всім тим, хто множить наші відео, є підписниками каналу, ставлять подобайки, лайки. І нагадаю, що з 1989 року я очолюю Івано-Франківський рух, хоч був бунт проти мене, певних запроданців Тварюлі, інших там різнопартійних інтриганів. Але наш рух діє, Івано-Франківський, УНУПА, створений тими людьми, які зв'язані з справжнім підпіллям націоналістичним, яке діяло ще з часів Степана Бандери. І задля правди, добра ери, ми робимо все те, що вийде на добре святе, хоч рух наш утаємнений. Нагадаю я вам. І дякую щиро тим, які допомогли нам, нашим козакам, молитвами, коштами, справами, і які розуміють, що не через вибори всякі різнопартійні інтриги буде краща влада в Україні, а тільки так, як передали Бог і Божа Мати, тільки так, як це пророчо писали в своїх поезіях і Тарас Шевченко, і Іван Франко, схиляючись до того ладу, який неминуче буде, як Бог в Україну з сонячно-воскресними героями прибуде. І маємо всі знаки, що це саме цього літа буде, дорогі люди. І мало це бути в минулі роки, але мало бути саме в час тих обставин, коли буде найкривавіша війна, яку Бог відтягував. Тому що є дорікання деяких людей, от ви казали в минулі роки, а оце не сталося, цього року не станеться. Ви думаєте, що ви з цієї війни вийдете своїми силами, люди? Схаменіться, бо біда вам буде. Бо Бог сказав, як треба Україну рятувати. Передала Пресвята Божа Мати. А люди шукають свої людські виходи в боротьбі з Антихристом. Це треба робити. Але головна надія, як пише Біблія Свята, у певний час, коли буде абсолютно зневіра, коли буде поразка, зрада буде покладена на Христа Бога, на Пречисту Божу Матір. Це недовго буде тривати, бо Бог дасть нам скоро розраду. Це буде або тиждень, або два, або три. Найстрашніші дні, які ще попереду. Бо дехто думає, що найжахливіше вже позаду з тими подіями в Бучі, Ірпіні і так далі. Ні, ще стократно буде важче, сказала Пречиста Божа Мати. Якщо не будете мати віри пророцтва УПА, якщо будете мати, то Бог в рази ту біду буде зменшати. Але буде біда більша, чи в три рази, чи в 10, чи 100, залежить від вашої віри, все більшої. Я це через роки говорю, люди, вірте, кажіть, головні розмови мають бути у вас за столами, у сімейному колі, у гостях. За пророцтво УПА, не за якісь там наїдки, якісь суетні діла і так далі, анекдоти, п'яні пісні і все таке інше. А слова святі про те, що вірить меншість людей. Бо є велика обітниця Матінки Божої, якщо ви війдете в то число, то Бог вас особливо буде зберігати, вашу сім'ю, вашу нашу єдину родину, а значить і Україну, бо це Бог дав для всіх людей в світі цю обітницю. Але найбільше цю обітницю зі всіх націй повірили саме українці, саме галичани. І мало їх є, але Бог свої особливі знаки дає, що Він нас любить, Він прощає,
Він нам неймовірно допомагає. Ви просто не знаєте багатьох тих чудес, коли ви мали отримати звістки за смерті багато раз більше людей, за біди у багато раз страшніші. Але Пречиста Божа Мати, Господь, вислуховували молитву маленької кількості земних людей і вислуховують. Але дуже хоче Матір Божа, щоб та маленька кількість росла, а не зменшувалася. Тому що є багато тих людей, які були за пророцтво УПА, а потім засумнівались, відійшли. І за це ще будуть мати вони відповідальність перед Богом. Тому що Бог хоче, що якщо ви вже стали на дорогу віри, ідіть до кінця, не сумнівайтеся, а тримайтеся все більше проводу Пречистої Діви Марії, яка нас так чудово провела до цих днів, що ви живі, що ви маєте ласку Божу почути слова мої. І ті, які шукають правду за Царство Боже, все інше їм додасться. І дякую Богу за вас, тих, які вірять в пророцтво УПА. Знаю, що ще слухають відео мої вороги. І знаю, що насміхаються деякі слухають люди. Але за вірою стануся їм. Все, що мені і тим людям, що коло мене бажають люди, все їм буде. Сторицею, сказала Божа Мати. Хто бажає добро, сторицею буде добро. Хто, власне, всякі прокльони шле і думає зло робити, значить, то Бог те все дасть, що на них піде. А не тільки на них, а на їхні діти, внуки, правнуки. Це найбільш боляче. Тому мій поклик завжди є, що молімося за покаяння ворогів. Бо один Бог знає, кого він прокляв, і я деяких прізвища сказав. В моїх відео є, що люди сумніваються, як таке може бути, за яких Бог молитву не приймає, а кого Бог хоче порятувати. І Пречиста Божа Мати за них благає. Власне, ви бачили місце, де має бути воскресіння Тараса Шевченка, тисячу святих франківську. Це неймовірна звістка. Бог приготував таке, що це в голову не вкладеться. І на розум не спадало, нагадаю вам я, а це треба просто серцем відчувати мій голос, моє почуття совісті, мою діяльність аналізувати, правдолюбність, відданість ідеям Христа і України, що я багато років не маю відпустки, багато років безкорисливо працюю в насмішках, так як це робили справжні патріоти України, серед них і Іван Франко, якого особливо згадую, і пам'ятник його є на місці, де був знятий пам'ятник Леніна, нагадаю вам я, а пам'ятник Леніна знімався в час, коли ми, депутати, прийняли це рішення. А тих депутатів очолював я як голова франківського руху фракцію і тих людей, які це робили в час Совєтського Союзу. Це був ризик це все робити. І хотіли нас за це засудити, мене вбити. Ну, всякі були ситуації. Але слава Богу, що він нам відкрив неймовірні оці передання, які ті люди, які це вірять, вони це мають за найбільшу нагороду, за найбільшу надію, за найбільший сенс життя. Тому що в багатьох є різні сенси життя. Хтось там мріє за машину, хтось за хату, хтось за ще якісь там більші статки, мільярди зібрати. А найбільше Бог казав, що найбільше щастя – це знайти дорогу до Нього. Дорогу спасіння, пізнати істину і, власне, повірити в життя вічне. І розуміти, що кожен з нас у цьому житті все ближче стає або до пекла за діла його злі, і за невісто, глупство, і всякі інші, власне, вчинки суєтні і Богу бридкі. А інші все більш Богу є люди ті, що догоджають, і все більше шансів увійти у Божий рай мають або в крайньому випадку перейти до раю через чистилище, через Божу тюрму, про що не раз говорив вам я. І найсильніша зброя наша
Зі всіх націй світу Бог вибрав саме мережу ОУН-УПА, найбільш героїчну, який дав ті пророцтва, які у світі йдуть знані саме як пророцтва УПА. Тому що дехто думає, це пророцтва якихось видумок, якихось тих людей, які якісь секти і все таке інше. Ні, це пророцтва дані Богом, синьооким русом Ісусом, Каровкою, Пречистою Богородицею, тим людям, які були найбільш героїчні, найбільш страждані. І яких народилися діти, як я, внук, власне, офіцера, капелана, сотника, капелана УПА, який віддав життя за Україну, отримав ту Божу ласку, що несподівано Бог обрав мене, висвятив капелана, я говорив, в 91-му році. І потім провів до звання генерала-капелана через роки в 2008 році, що отримав я. І в 2010-му почав говорити ті пророцтва, за які мене почали проклинати, висміювати, всякі дурниці писати. Пройшло 7 років, ті пророцтва почали здійснятися, скоріше почали здійснятися, але, слава Богу, ліквідували ту сторінку брехливу проти секти Бориса Лавлюка, бачачи, що я залишаюсь християнином. УГКЦ, що я не роблю ніякі розколи, я закликаю і в УГКЦ, і в ПЦУ, і в різних сектах, і в різних вірах говорити за ті пророцтва, я колись УПА об'єднувала ідеями своїми святими людей різних націй, різних вір в боротьбі проти гітлерівців і сталінців, так і зараз Українська патріотична асамблея, яку очолюю я, з 1998 року, з часу приходу антихриста Путіна до явної влади, спочатку шефа КГБ, чи там ФСБ, і потім прем'єр-міністра, а потім він став у 99-му році, нагадаю вам, президентом. І в цій ситуації, зараз ситуація страшна, дорогі люди. Нас заспокоїть, що там все нормально, ми відіб'ємось і так далі, але я все більше чую ті віски, що все більше наших воїнів вмирають за Україну, причому у день це вже сотні людей, коли це було за рік, доходило до сотні, то зараз за день. І це правда свята. І це щодо воїнів, а щодо мирного населення, убивств, дітей, стариків, жінок, значить це тисячі. І Пречиста Божа Мати говорить про те, що хочете, щоб було зменшення того зла, щоб були Божі чуда, то говоріть за ті пророцтва УПА, носіть вервиці на шиях, моліться з вервичними братствами. І от сьогодні я стараюся щосуботи навідати могили наших героїв, друзів, родичів, мами моєї святої дорогої. І їдучи автобусом, я почув розповідь мами, страдної мами, низький уклін тим матерям, і за те, що вони виростили таких синів, які пішли в тероборону, але яких забрали з наших міст і сіл, нібито під виглядом, щоб оборонити Київ, а насправді вони зараз на нульовій лінії на Донеччині, що ви знаєте, що це передова, що є перша лінія, є друга, це за передовою, більш ближче до тилу. І там мали би спочатку ті хлопці неостріляні бути, мали би навчитись, як що, не послухати досвід бойових своїх побратимів. Ні, їх кинули, власне, у певні котли. І в тій ситуації та жіночка, мамочка Галиночка, в якої син Олежик, єдиний, любимий, власне, чудом Божим залишився живий, звісно, що вона, як та, розумієте, голубка, просить Господи, дай, щоб він жив і щоб жили всі інші ті, ми переживаємо, які дійсно світ нашої нації, воїни дорогі. Тому що вони головні на цій землі, їх треба зберегти. Добрі командири переживають за своїх воїнів. Вони найбільша цінність України. Але, на жаль, є багато тих, які в верхах зв'язані із тими сатанистами, кегебістами, які є нащадками їхніми.
і які просто не можуть явно себе виявити як вороги, а оці тайні вороги, вони в тисячі раз гірші явних ворогів. Так ось, ця мама говорить, цей автобус вищув, що їхали, бо вона то говорила, каже, моліться, моліться, бо там, каже, страшна біда, бо 147 хлопців завезли туди, і з них 21 залишився живий за 3 дні. Це жахлива віска. Я чув інші, я вам показував з Вінниччини хлопці, які казали, що їх там було, власне, більше сотні, а вернулися близько 30. І що в тій ситуації треба розуміти, що треба єднати сили навколо того проводу, який найбільш святий, який не лицемірний, навколо Христа і Богородиці, які передають певні віски ті, що, наприклад, наш 5-й батальйон чудом Божим був збережений у час того Іловайського котла, що Матір Божа явилася і передала, щоб хлопці відійшли. За це там хотіли судити комбата і судили. Але він сказав, краще мене одного розстріляють, чи я сяду в тюрму, але я 300 трупів на Галичину не допущу, щоб хлопці вернулися мої. Я за них відповідаю. Оце справжній командир. Він не покинув своїх хлопців. Він очолив їх, зробив відхід і сказав, що він виступив на ті позиції, де можна більше боронити Україну. Зараз така ситуація є біля Сєвєродонецька. Коли наші хлопці чули заклик генерала Віктора Ягуна, що треба відвести звідти війська з того котла, що краще втратити територію ту, але потім її вернути, а вернути можна буде тільки тоді, коли прийде Бог і воскресні герої святі, я говорив, що приготуйтесь до того, що ми будемо відступати. І що будуть такі ситуації, коли треба буде зуби зціпити і сказати, треба, аби людей зберегти, це зробити, тому що люди – це найцінніше. І нема чого людей підставляти на ті бої, коли хлопці залишаються тільки з автоматами і гранатами проти танків, проти градів, проти касетних отих бомб, проти атомної зброї, що зараз будуть кидати. І людей накопичили на ті місця, де ви подивіться пророцтво Азовміана, де москалі готуються нанести атомні удари разом з китайцями. Тому що дехто думає, що тільки один Путін воює. Ні. Під виглядом бурятів там уже були китайці і корейці. Пам'ятайте те, яких навчили говорити і які, власне, косили, що вони нібито буряти-азіати. Але це була така розвідка боєм. Але наступний удар буде в рази більший. Буде з Білорусії, буде з Попридністров'ю, в бік Галичини, Закарпаття, в бік Європи. І все більше про це попереджень є. І не панікуйте, а просто в тій чи іншій ситуації відчуйте, що, як робити. Якщо хлопці з тероборони говорять, значить, що вони хочуть залишатись тут, в цих селах, в цих містах, боронити Україну, ось, то це їхнє право. І ніхто насильно їх не має дозволу туди відправляти. І цей дозвіл, сказала Божа Мати, може один Господь Бог дати. Бо людей підставляють дуже багато, коли Бог сказав, що прийде час, і він все відкриє через тих хлопців, які загинули. Вони вернуться воскреслі в більшості, вони будуть свідчити, які їх командири підстали в ті чи інші ситуації. І неминуче будуть покарані і вороги явні, і ті вороги, які тайні, їхні запроданці серед нашої нації діють на те, щоб не було перемоги. Хоч в очі кажуть, що вони за перемогу, слава Україні, все таке інше, але насправді мостять нашій священній нації дорогу у пекло, у зло. І
Зрозумійте це совісно, іншим передайте, що вихід один, який передала Пречиста Божа Мати, у Бога, не в людей благати, а у Бога благати побільше, говорити за те, що добре і святе, ширити і відео мої, і вісті ті, які в минулі відео, подивіться, знайдіть час. Бо дехто казав, що ой, ми не думали, що то нападуть і так далі. Та були попередження, де саме будуть напади і так далі. Ще багато років тому назад, але відео були знищені мої, але є деякі статті, є деякі відео на Фейсбуці. Хоч там теж не допускали, там теж мене блокували, але слава Богу, американці схаменули, зрозуміли, що в плані китайців є знищення всієї їхньої країни, США і Канади і багатьох інших країн, встановлення азіатської диктатури на весь світ, комуно-сатанистів. І це є план глобалістів, але проти того плану глобалістів хитрують певні американці і не хочуть на то йти, і роблять все, щоб дійсно Україні допомогти. Дай їм Боже здоров'я за це, і хай ми знаємо, коли Бог прийде, то особливо саме північна Америка за нами буде. Мексика, США і Канада. Ми звідти перші нахилились до нас, я говорив, власне, Оксана Квітка і також були люди ті, які живуть у Канаді. Най Бог їх береже всім тим, що вони просять за них, особливі ласки свої дає. Цей особливий день пам'яті Івана Франка, низький уклін, ще раз добрий час всім тим людям, які помогли, як змогли нам у минулі роки. Я пам'ятаю їх завжди імена в окремому списку, хоч вони зараз не можуть допомогти, хоч вони відійшли деякі, зневірилися. Я кажу, Боже, прости їх, Боже, спаси, Боже, дай їм навернутися, схаменутися і далі повірити все більше пророцтво УПА і, власне, не потопати у тих сумнівах, а робити все те, що совістю вони відчувають, і що передаю я, і що благає Пресвята Пречиста Божа Мати через інших божих людей, які я час від часу даю вам знати, і в цьому відео ви почуєте також слово від бабусі Оленочки із Прикарпаття, яку багато людей, власне, так загалом, як чують, що ой, мольфарка, це якісь злі, це від нечистої сили. Не розбираючись, знають, що то є люди, особливо в Божій ласті, яким Бог передав дар, а не сатана, боротись проти зла. І причому такі дари мають деякі чоловіки, жінки, чи то вже дідусі і бабки, як це був Нечай, як оця бабуся Оленка, що багато разом взятих священиків, єпископів не мають. Тому що багато з тих священиків, єпископів, все більше сатані, глобалістам, масонам тайно догоджають. А ті люди в горах, то вони ніякого зв'язку із тою нечистю масонською, глобалістською не мають, з владою. І тому Бог на них свої ласки особливі посилає. Повернуся, що сьогодні все-таки день пам'яті Івана Франка, і Франківську є оте місце святе, де є пам'ятник Івана Франка, він зараз закладений мішками, на жаль, бо ситуація така, що не дай Боже, як будуть бої, то може бути знищений цей чудовий пам'ятник. Але позаду нього є саме місце те, де буде воскресіння славного великого каменяра з тисячою святих в той день, коли буде Боже пришестя. Молитва за воїнів наших, за людей у тисячу раз більше вислуховується Господом Богом, ніж в деяких церквах. Пам'ятайте це? Це обітниця Матінки Божої, це не є якісь видумки мої. Це слова Пречистої Богородиці, за яких, що не дай Боже, я сказав неправду, Бог буде мене особливо карати і моїх дітей, і внуків, і правнуків. Якщо ж ні, то буде на тисячу поколінь винагороджати, я завжди прошу, Боже, нагороди не мене, не тільки мою малу родину, нагороди велику козацьку нашу християнську родину, Україну і всіх людей тих, що з нами все більше будуть зі з нашими козаками. Нині в день Франка Божа Мати благословила сказати, нагадати
що ви, якщо ви хочете більший Божий оберіг мати, то от зараз випускаються цукерки, люди викидають оці горки з знаком України у сміття. Божа мати нагадала, що беріть святу землю з могил наших героїв, і вона буде вас особливо берігати. Нагадаю, що земля, взята з могили Миколая Чернецького, особливо допомагала, у львів'янах знають випадки дуже багато. Є отакі коробки, на які зображені козаки, українці. І саме в ті коробки Божа Мати благословила, щоб набирали люди землю і пам'ятали, що біля Страсного Христа України має зійти чудохрам, з якого Миколай Чернецький має воскреснути. І там земля в три рази має більшу силу святості, ніж у Львові. Пам'ятайте про це, інше передайте. Цей пакетик від цукерки можете набрати землю із дорогої вам людини, як оце мама моя, Бога свята, бабуся, значить, інші герої. І знаєте, що та земля має особливий беріг, отже пакети кладете в сімникову коробочку. Носите при собі у кишені біля серця бажано і також на ніч, лягаючи спати, кладіть під подушку в молитвах «Поможи Господи і Божа Мати». І всім людям Божим на все святе і угоже. І пам'ятайте, що дуже поможе та земля, коли вона, звісно, буде біля іконочок, особливо славна ікона Матері Божої Неустанної Помочі, має бути прославлена в храмі, саме тому, з якого буде Воскресіння Миколая Чернецького, Івана Франка. І чудо з'яви цієї ікони навіть було на каштані в 2010 році, але потім злі люди підлили той каштан кипятком, і, на жаль, він усох, але деякі люди пам'ятають, я в своїх відео показував за це чудо, яке було в меморіальному сквері наших героїв. Отож, ви бачите, це святе місце, де Пречиста Божа Мати передала неймовірну новину, що має зійти там чудо-храм, з якого воскресне тисячу святих, серед них і Іван Якович Франко, в тілі новому, вічно молодому, біля Страсного Христа України, біля Христа Каменяра. Постарайтеся прийти, помолитися там, тому що там було неймовірне чудо, ви його бачите, дорогі люди, як була з'ява ікони Ісуса перед святом Спаса. Торік, що Бог засвідчив, що це місце особливо святе, особливо Бог заступає там моління. І чим більше людей там будуть молитись, тим скоріше Бог дасть спасіння Україні через Боже пришедше своє, через те, що буде сонячне воскресіння наших героїв, друзів УПА ЗСУ. Той найстрашніший час, коли антихрист Путін проклятий рашофашистами, з китайцями, з корейцями, не тільки проти нас збільшить війну, а й на Європу нападе і диктатуру зла захоче зробити в всьому світі, як це пише Біблія свята. Дано буде йому запанувати на короткий час над всіма, над тими, хто йому підкориться. Найбільш буде спротивлятись Україна, і хай в нас буде той дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя, волю, святий дух, оспіваний, прославлений багатьма поетами, особливо нашим славним великим Каменярем. І пам'ятаємо, що зараз Дух Святий все більше зростає на людях Божих, і Господь нам особливо допомагає, і ми неминуче в цьому літі, що наступає, переможе. І молимось ми за живих, а особливо згадаємо за тих, хто віддав життя за Україну в різні віки, в різні часи, а особливо саме цього дня і у ці тижні. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне їм, а також тим людям, тим, які гідні прощення Божого, які були рідні, близькі, друзі наші дорогі. Хай Бог пом'яне їх царство своєму, хай найкращих, найпотрібніших верне, як це передала Пречиста Божа Мати, не з гробів, а з чудо сонце храмів, про що гуніть пророцтва УПА, про 200 чудохрамів, вірте всі слова Пресвятої Матінки, тому що це найбільший дар у ці останні дні, саме ті слова Матінки Божої Святій, які є найсильнішою зброєю нашої духовної проти зла, що Бог і Божа Мати Пресвята були, є і будуть з нами все більше, з Божими людями, і
ми цю опіку відчуваємо і дякуємо Богу, Божій Матінці за все. Яхови служить, довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора, стане біла цілить свою кров. Любити царя, що наш люд обрила, для України наша любов. І любити царя, що наш люд обрила, для України наша любов. Не пора, не пора, не пора приїхати робити розор. Завдали ракетного удару по Сумщині. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Як наслідок, у Путивльській громаді зруйноване сільгосппідприємство. Крім того, ворог вів і мінометний вогонь по території ЗНОП Новгородської громади, а з артилерії бив по околицях Бачівська. Минулося без жертв. Знову неспокійно на Дніпропетровщині. Як повідомили в тамтешній обласній військовій адміністрації, ворог ударив з артилерії по Зеленодольській громаді. Є руйнування. За інформацією ОВА, люди не постраждали. Росіяни зазнали значних втрат і відступили в район Сєвєродонецька, Тошківки та Осколонівки. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Водночас ворог не полишає спроб вийти в тил наших військ та порушити логістичне забезпечення Луганщини. Сєвєродонецьк ворог впритул обстрілював декілька разів, щонайменше тричі, дуже потужно, подекуди розпочиналися вуличні бої. Як наслідок, пошкоджено 14 багатоповерхівок. Також серйозно обстріляне прилегле селище Синецький. Пошкоджений ще міст через Сєвєродонецьком, між Сєвєродонецьком та Лисичанськом, але проїзд між містами зберігається. 8 атак ворога відбили українські оборонці на Донецькому та Луганському напрямку. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Наші військові знищили 5 танків, 10 одиниць бойової броньованої техніки та 4 ворожих автомобілі. На Донецькому напрямку противник проводить активні наступальні дії. Продовжує вогневе ураження наших підрозділів вздовж лінії зіткнення, завдає ракетних ударів. Збільшив інтенсивність дій оперативно-тактичної та армійської авіації. На Лиманському напрямку ворог продовжував обстріли із мінометів і реактивних систем залпового вогню в районах населених пунктів Озерне та Діброва. Поблизу останнього завдав авіаційних ударів. Намагається закріпитись в районі населеного пункту Лиман. На Сєвєродонецькому напрямку за підтримки артилерії вів штурмові дії в районах населених пунктів Сєвєродонецьк, Осколонівка, Тошківка. Успіху не мав, зазнав втрат, відійшов на раніше зайняті позиції. Намагається розвинути успіх на Бахмутському напрямку, вийти в тил наших військ та порушити шляхи логістичного забезпечення. За підтримки вогню мінометів та артилерії проводив наступальні та штурмові дії в районах населених пунктів Нагірне, Васильівка, Комишуваха та Відродження. Успіху не мав, відійшов.
4 цілі вразили протиповітряні сили ЗСУ. Як повідомили у командуванні, у росіян мінус літак Су-35, вертоліт К-52, безпілотник Орлан-10 і ротно-тактична група окупантів із технікою та живою силою. 27 травня на Херсонщині український винищувач МІГ-29 знищив ворожий Су-35 із складу 23-го винищувального авіаційного полку Східного воєнного округу. Український винищувач МІГ-29 прикривав групу штурмовиків повітряних сил Су-25, які завдавали ударів по наземних військах окупантів. Зокрема, в результаті цього авіанальоту знищено ротно-тактичну групу рашистів з технікою та живою силою. Власне, на їх перехоплення і вилетів Су-35 із аеродрому Більбек, який був знищений нашим пілотом на МІГ-29. Перехопний радіообмін свідчить про те, що пілот катапультувався, а поблизу Херсону було чутно характерний вибух. На Харківщині військовослужбовці 95-ї окремої десантно-штурмової бригади знищили черговий К-52 «Алігатор». На Донецькому напрямку протиповітряна оборона сухопутних військ знищує БПЛА «Орлан-10». 30 тисяч окупантів ліквідували Збройні сили України з початку повномасштабного вторгнення Росії. Про це повідомляє Генеральний штаб. За минулу добу найбільше втрат ворог зазнав на Авдіївському та Криворізькому напрямку. Українські військові знищили 8 танків, 12 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем та 2 реактивні системи залпового вогню. Українські захисники також збили одну крилату ракету. Окупанти до 100 днів війни намагалися досягнути хоча б якихось цілей, які планували на початку вторгнення. Саме тому на Донбасі вони зосередили увесь наявний потенціал. Про це Володимир Зеленський заявив під час звернення. У відповідь, українські військові воюють так, як це нині дозволяє оборонний потенціал. Глава держави запевняє, працює над тим, щоб його посилити. 8:44. На спецлінію 101 надходить повідомлення про задимлення в критому приміщенні центрального продуктового ринку Рівного. На місце виклику було направлено чергові відділення вогнеборців. Рятувальникам вдалося встановити, що задимлення йде з підвального приміщення продуктового ринку. Продавці, які перебували поряд, розповідають, із приміщення розпочали виходити хмари диму, а тоді вже люди. Був сильний дим і дуже було складно дихати. Дим був просто... У мене щось трохи ще стрес від цього всього побачено. Пожежники евакуювали з приміщення ринку 15 людей. Вдалося реанімувати 2 чоловіків 50 та 61 років, які знаходилися у підвалі. Ще через 2 години пошуків у підвальному приміщенні рятувальники виявили жінку та чоловіка без ознак життя. Проте офіційну причину рятувальники встановити поки що не можуть. Надзвичайно велике пожежне навантаження, тому що там знаходилися товари роздрібної торгівлі, які продавалися на даному ринку. Тобто там все було від продуктів харчування до побутової хімії. Ось тому надзвичайно велике задимлення. Зараз якраз наші підрозділи працюють над тим, щоб це провести повне димовидалення, щоб слідчо-оперативна група поліції, ну і відповідно наші фахівці могли дістатися до осередку пожежі, от і змогли, так би мовити, знайти причину пожежі. У приміщенні досі багато диму. Територія підвального приміщення, яку необхідно оглянути, становить 1500 квадратних метрів. Дуже багато диму. Встановили димососи і викачуємо дим. Локалізація проведена, поки видаляємо дим. Дістатися до осередку вогню так і не вдалося. ДСНСники не виключають ймовірності того, що у підвальному приміщенні можуть залишатися люди. Наразі рятувальники ще працюють на місці загорання. Дар'я Солодовник, Богдан Корб'як, телеканал ITV. Петра Порошенка без пояснення причин не пропустили через державний кордон. Як зауважила співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко, Порошенко в списку офіційної делегації Верховної Ради, що бере участь у парламентській асамблеї НАТО. Вона стартує вже завтра у Вільнюсі. Керівництво фракції намагалося зв'язатися з головою Верховної Ради, аби зрозуміти, що відбувається. Проте він не вийшов на контакт. Геращенко зауважила, що такі дії повертають Україну в часи Януковича. «Європейська солідарність» розцінює цю провокацію як замовлення влади, що продовжує війну з Порошенко, замість того, аби зосередитися на війні з Путіним і Росією. Ця провокація направлена не лише на розкол суспільства, але й на руйнацію міжнародного іміджу України, наголосили у ЄС. Ми маємо розпорядження голови Верховної Ради. Це було непросто, згідно якого Петро Порошенко, як народний депутат України, включений до складу парламентської делегації для того, щоб у Вільнюсі на зустрічі країн парламентської асамблеї НАТО відстоювати українські інтереси, щоб в червні місяці Україна отримала статус кандидата в члени Європейського Союзу і отримала план дій по членству НАТО. І сьогодні ми на під час перетину українсько-польського кордону, на превеликий жаль, зіткнули
погодилися з тим, що українські, я хочу підкреслити ще раз, українські прикордонники не пропускають п'ятого президента України, народного депутата України, лідера Європейської солідарності, для того, щоб він виконував свій конституційний обов'язок, для того, щоб він реалізовував не просто права народного депутата України, а для того, щоб він відстоював українські інтереси і українську державу. Бо сьогодні Україні потрібна оборонна зброя. Сьогодні Україні потрібна наступальна зброя. І цю зброю ми можемо отримати в країнах НАТО. Сьогодні в жодної людини нема сумніву, що Порошенко має авторитет серед країн-членів НАТО, що Порошенко може достукатися спільно разом з сьогоднішньою владою, щоб отримати цю зброю, щоб наші українські воїни змогли звільнити нашу територію. Житло у мікрорайоні Бобровиця на Чернігівщині допоможе відновити митрополитчий фонд Православної церкви України. Напередодні митрополит Епіфаній побував в області. Він відвідав понівеченими російськими солдатами район та помолився у козацькому соборі Святої Катерини. Дуже багато коштів залучається меценатських. Нам дуже допомагає Православна церква України, митрополитчий фонд, дійсно, тому що дуже багато волонтерів. Тому що тут питання не тільки в тому, що треба кошти на те, щоб купити будівельні матеріали. Питання в тому, що треба руки, які мають приїхати і зробити, накрити кришу, зробити, вставити вікна, полагодити паркан. Це насправді дуже багато рук. І тут якраз включаються волонтерські команди, які дуже багато. Повторюсь, чернігівські волонтери фантастичні. Десять вибухонебезпечних предметів вилучили сапери ДСНС під час обстеження акваторії країни, переважно у Київській області. Другий день працюють піротехніки біля озера Блакитного, що у селі Горенка. Врожай за два дні 10 боєприпасів, серед яких артснаряди, постріли від гранатометів, вибухонебезпечні елементи від систем залпового. Друг українських розмінувальників «Собака Патрон» отримав нагороду на кінофестивалі в Каннах. Він переміг в номінації «Пальмовий пес». Це найпрестижніша в світі кінонагорода для чотирилапих. Журі одноголосно віддало її Патрону. Сам пес особисто отримати нагороду не зміг. У ДСНС пояснили, у нього багато роботи на батьківщині. Однак, ймовірно, після перемоги України пес відвідає Канни для автограф-сесії з шанувальниками. Here we go. Дякую за нагороду. Ми з радістю відвідали з Патроном Кани, але у нього тут багато роботи. Ми хочемо подякувати світу за допомогу України. І якщо ще хтось вагається, це допомагати нам зброєю. Чим більше зброї у нас, тим менше у нашого ворога часу заміновувати нашу територію. Не ми на них нападали. Не ми. А я зараз вам покажу, откуда на Білорусь готовилось нападение. Чотири позиції, я зараз покажу карту привоз. Они бы атаковали наши войска Беларуси и России, которые были на учении. Поэтому не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста. Здесь оставались части вооруженных сил Российской Федерации. Здесь, на юго-востоке, здесь мы батальонными тактическими группами вот эту часть границу на юго-западе прикрыли пятью. А здесь у нас было открыто, поэтому остались вооруженные силы. Что они сделали? Вот одна позиция, вот вторая позиция, вы видите на карте внизу, и третья позиция у наших границ. Это тяжелая артиллерия ракетная, которая была размещена украинцами. Перед началом конфликта, там за неделю, 10 дней, мы не следили за этим. Они были в походном состоянии. Вот здесь они отмечены в боевом положении. И буквально за 6 часов
до пуска ракет, россияне нанесли удар по этим ракетам, по этим позициям. И после мы их уже больше не видели. Они были в походном состоянии. Вот здесь они отмечены в боевом положении. Ким був Іван Франко, портрет якого увіковічнили на банкноті номіналом у 20 гривень, який за життя здобув титул Галицького Шевченка, Великого Каменяря та Українського Мойсея. Пропонуємо вашій увазі 20 цікавих фактів про митця. Народився Іван Якович на Львівщині у сільській родині заможного коваля. Його мати Марія Кульчицька походила із збіднілої шляхти і була аж на 33 роки молодшою за свого чоловіка. Коли Франкові було 9 років, помер батько. Мати вийшла заміж удруге. У 15 років Іван став повною сиротою. Та відчим Гринь Гаврилик фактично замінив хлопцеві батька. Франко підтримував із ним дружні стосунки усе життя. Навчаючись у гімназії, Іван виявляв феноменальні здібності. Міг майже дослівно переказати розповідь вчителів на заняттях, хоча сидів він на останній парті. Він був скромним і неговірким, мало спілкувався з однолітками. У 5 класі гімназії під час уроків, які вважав нецікавими, читав Шекспіра в німецькому перекладі. Ще у школі він почав заробляти гроші репетиторством і витрачав їх на власний розвиток, купівлю книжок. І тим самим зібрав 500 томів у власну бібліотеку, яка до кінця життя збільшилася до 12 тисяч книг. Його освіченість вражала не лише учнів, а й викладачів. Франко міг процитувати всього Кобзаря, а у 15 вже перекладав Гомера та Софокла. Навчаючись у Дрогобицькій гімназії, Франко жив на квартирі в далекої родички Кошицької, на околиці міста. І нерідко спав у трунах, які виготовлялися у столярній майстерні родичів. Франко багато часу присвячував літературі. За 40 років активного творчого життя кожних 2 дні він створював новий літературний твір. Вірш, новелу, повість, роман, монографію тощо. Уявіть собі, що кожного року друкувалося 5-6 його книжок. Він став першим професійним українським письменником, який, не маючи державної роботи, заробляв написаним. Письменник знав 14 мов, а перекладав українською з 48 мов, у тому числі і східних. Писав свої твори не лише українською, а й польською, німецькою та іншими. Сучасники називали його «Академія в одній особі». Іван Якович став зачинателем нової моди, адже поєднав вишиванку із класичним європейським костюмом. Як і більшість молодих людей того часу, Іван Франко захоплювався ідеями соціалізму. Читав твори Маркса, Енгельса, листувався з Михайлом Другомановим. Однак наприкінці життя він зрозумів хибність ідеї Маркса, назвавши соціалістичну державу тюрмою. Іванові Франку належить ініціатива ширшого вживання в Галичині назви «українці» замість «русини». Так традиційно називали себе корінні галичани. В одвертому листі до галицької української молодежі він написав: «Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими, а українцями без соціальних кордонів». Він пережив 3 арешти. Перший раз він провів у камері з кримінальними злочинцями 11 місяців. Після другого арешту 1880 року Франко ледь не помер з голоду. Тоді, за тиждень у готелі, він написав повість «На дні» і на останні гроші надіслав її до Львова. Після того 3 дні він жив на копійки, знайдені на березі річки Прут, яких вистачало лише на одну хлібину. Врятував Франка від голоду старий служитель готелю. У 29 років Іван Франко одружився. Його дружиною стала киянка Ольга Хоружинська.
Вона була високоосвіченою людиною, добре володіла мовами англійською, французькою, російською та німецькою. Разом подружжя виховало 4 дітей – Андрія, Тараса, Петра та Анну. Щоліта родина Франків відпочивала на Гуцульщині у компанії близьких друзів, серед яких були Леся Українка, Михайло Грушевський, Ольга Кобилянська та Михайло Коцюбинський. Відомий письменник і публіцист Іван Франко та науковець і політик Михайло Грушевський були сусідами, мешкаючи в збудованих поруч віллах елітного львівського району Софіївка. Франко відомий своїм інтересом до індійської культури. Він вивчав літературу, філософські твори та тексти вед на санскриті. Радянська влада виставляла Франка атеїстом. Проте він все життя залишався глибоко віруючою людиною. Хоча до церковних догм ставився критично. Виріс у побожній родині, досліджував святе письмо, співав при службі Божій, товаришував із галицькими священниками, мав приязні стосунки з митрополитом Андрієм Шептицьким. А його переклад біблійної книги «Буття» досі залишається найбільш точним перекладом цієї частини Біблії українською мовою. Іван Якович обожнював риболовлю сітями та ятерами, які власноруч майстрував. А в осінньому лісі він завжди збирав гриби, які потім і варили, і смажили, і сушили на зиму. Письменник дуже любив тварин. У підвалі свого особняка Франко тримав кроликів, а найбільше любив собак, яких у нього було декілька. Діти письменника зносили додому поранених чи покалічених тварин, яких Франки лікували вдома. Останні 7 років він провів із паралізованою правою рукою, через що довелося писати лівою або диктувати твори своїм помічникам. Іван Франко помер 28 травня 1916 року на чужих руках. Сини були в армії, дочка у Києві, дружина в лікарні. Через бідність і нестачу грошей на окрему могилу ховали його в чужій вишиванці, в позиченій ямі на 6 домовин. І лише через 10 років Франка перепоховали в окремій могилі. Світла вічна пам'ять і дай Боже воскресіння нашому великому каменяреві з героями ЗСУ УПА. Там
Боже великий єдиний, всю Україну храни! Сонця! Благодатне проміння весь народ наш благослови! Світлом науки і знання всіх людей просвіти, пісні любові до краю нас і всіх людей своїх! Боже, зрости! Молимось, Боже єдиний, всю Україну храни! Всі свої ласки, всі роки, дай му волю, дай му долю! Дай доброго світла, щастя, дай Боже народу, на многоє благоліта. Дай нам скоріше виграти проти антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, УГКЦ і ПЦУ. І благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаті у Січеславської ікони і Святої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, дай ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час. І на цей Сина Святого Духа. Слава, слава тобі, мій Боже, Дух Святий. Молимося совісно. Кіро, єдиними усами разом зі мною молитву Великого Кобзаря. За наші малі наміри, а головне спільний намір, за скоріше Боже пришестя. Боже наш русий, синьокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай мати причиста і Боже військо, країну всіх нас скоріше спасе. І кращих наших героїв, най Бог повертає, не з гробів, а сонця неба храй. За тебе, Україну, і свої сили віддаю, що від людини і зрініни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворога, особливо наша фашиста! Помолимося щиро, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єсть, наповняє скарби добра і життя подателю. Прийди, вселися в нас! Очисти нас від всякої скверни, спаси, благий, Україну і душі наші, скоріше. Дай Боже, сонячне воскресіння наших героїв з великим кобзарем, з великим кобзарем. Честь і славу, Батьківщині!